ми хочемо виявити потенціал нашої області, а загалом, якщо по областях, то України, потенціал і об'єднати його тих людей, які вже працюють на те, щоб берегти ці цінності, на те, щоб працювати в напрямку підготовки до подружнього життя, напрямку підготовки до батьківства. Ось, і маючи розуміння, з ким можемо продовжувати цю роботу, відповідно координувати її далі, ось, і працювати по місцях, тому що роботи дуже багато насправді.